Всім привіт! Це канал «Прості рецепти» і сьогодні ми разом з вами приготуємо наполеон за дуже простим та легким рецептом. Всі деталі ви знайдете в описі або додивіться відео до кінця і в процесі ви також будете бачити інгредієнти та складові, які нам знадобляться. І починаємо ми з маргарину. Нам його треба розтопити, що ми зараз і зробимо. Для цього ми його поріжемо на маленькі кусочки, поставимо на водяну баню і швиденько розтопимо. Що подрібнений маргарин ми зразу відправляємо в миску. Миску я відправляю на водяну баню для того, щоб швиденько розтопити все це діло. Часу в мене, як завжди, нема, тому це реально простий рецепт. Наполеон ніколи не готувала за більш простим рецептом, реально. Тому дуже вам раджу, поставлю поки що на водяну баню наш маргарин і розкажу, що нам знадобиться, до речі, ще сметанка. Яйце, сода, борошно і сіль. Це для тіста. Крем буде окремо, про нього я пізніше розкажу. Маргарин ми розтопили. Тепер наша задача додати в нього 400 грам сметани, одне яйце, пів чайної ложки соди, гашеної уксусом, та пів чайної ложечки солі. Чим мені подобається цей рецепт? Тим, що тут реально все просто дуже просто. Так, 400 грамів сметани. Додали сметану, далі додаємо одне яйце і ні про що не думаємо. Тут би я все це діло перемішала. І далі нам треба буде додати пів чайної ложки соди гашеної уксусом і пів чайної ложки солі, не забути теж додати. Пів чайної ложечки соди. Гасимо уксусом. В мене, я ж кажу, все просто, я не дуже сильно заморочуюсь, бо нема часу, тому робимо все доволі швидесенько. Додали ще пів чайної ложки солі. Перемішуємо. І додаємо борошно. Борошна приблизно 500-750 грамів, залежить і від сметани, і від яєць, і від того, яке у вас борошно. Тому дивіться по консистенції, я одразу додам приблизно 600 грамів і подивлюсь, чи треба додавати іще. Потроху починаємо вводити борошно і перемішуємо. Я це роблю доволі сміливо. Отже, додаємо борошно і замішуємо тісто. Як бачите, тісто замішується дуже добре. Дощечку, я думаю, вже можна прибрати. І в мене ось пішло вже майже 600 грамів. Пішло в мене приблизно 700 грамів борошна. Ось таке еластичне, м'якеньке тісто вийшло. Я його не забиваю борошном, бо під час того, як буду розкатувати корші, я ще буду додавати трохи борошна. Тому залишаю його таким м'якеньким, еластичним. Якщо дуже сильна спека, рекомендую його ставити в холодильник, щоб воно у вас просто не тікло. Бо можна так борошно додавати безкінечно, воно буде все на себе брати. Тому головне вчасно зупинитись. Я прямо так цілком його в холодильник, мабуть, відправлю і буду відщіпувати собі на коржі потрошечку. Беремо ось такий невеликий кругляшочок і розкатуємо наше тісто. В процесі, бачите, додаю трохи борошна. Жирненьке тісто, трохи підлипає, але розкатується дуже добре. Бачите, щоб воно вже, коли воно таке досить тоненьке, щоб не руками, за допомогою скалочки чудово-чудово перевертається. Приблизно вже якої форми у вас буде тортик, такої форми розкатуєте ваші майбутні коржики. Я не дуже гонюсь прям за ідеальною геометричною формою. Скалочку не забуваємо приправляти борошном. Викладаємо на пергамент, проколюю обов'язково все це діло виделочкою і відправляю запікатись в духовку при температурі 180 градусів до золотистого кольору. Тепер
Забираємо ось таким чином, знову ж таки, на скалку. І зі скалки викладаєте на деко. Це показує, в мене реально коржик вийшов більше, ніж форма мого пергаменту, але по формі дека добре помістилось, виделочками все попроколювали. Реально я не дуже хвилююсь через те, що вийшло за межі пергаменту, все буде ок, навіть щось, якщо буде зайвеньке, можна обрізати і пустити на крихту. Тому не хвилюйтесь, якщо вийшло ось так, як у мене. Поки поставили перший випікатися, розкатуємо наступний. Зберемо невеликий кругляшочок, обсипали його трошечки борошном. Скалку нашу також не забули. І розкатуємо наступний коржик. Якраз за пару хвилин, що в нас випікається перший, ми розкатуємо другий. І так робимо з усім тістом, що ми приготували. Після того, як ми спекли ось ці чудові тонесенькі і хрумкі коржики, ми поступаємо до приготування крему. Нам знадобиться молоко, вершкове масло, цукор і борошно. Борошно ми відміряємо 8 столових ложок. Вони в мене всі з горочкою, тому візьму 7. Вершкове масло я дістала з холодильнику для того, щоб воно розм'якло. Поки зваримо ми молоко з борошном, зробимо це основу для нашого крему, масло розм'якне і буде якраз необхідною м'якої консистенції для того, щоб додавати його у крем. Отже, що ми робимо? Ми молоко виливаємо в каструлю і це молоко доводимо до кипіння. Далі відбираємо приблизно склянку молока, даємо трохи охолонути. Це молоко, яке закипить, ми теж даємо йому охолонути. Ну, коротше, далі ви побачите. З того молока, що ми закип'ятили, ми відібрали приблизно склянку молока, трошечки його охолодили, ну, щоб воно було тепленьке. І тепер в нього додаємо борошно і міксером зараз його все це діло змішаємо. Кажу, в мене все просто, все швидко. Прямо ось так. Молоко з борошном я поступово додаю невеличкою струєчкою в основне молоко, яке в каструлі. Коротше, зараз вам все покажу. Ось наше молоко, основна його частина, на слабкому вогні, невеликою струйкою і постійно помішуючи, вводимо наше молоко з борошном до основної частини нашого молока. Нам треба, щоб наш крем загустив. По типу бешамель, хто готував бешамель, принцип той самий. Потрошечку у вас все це має загуснути. Коли охолоне, ще більше загусне. Постійно треба помішувати для того, щоб не було комочків. Вже заметушили з усіма справами. Забула про цукор, то я думаю, що не проблема. Поки будемо загущуватись, додаємо цукор. Ніколи не пізно, ще є час. У нас молочко на слабкому вогні, все проварюється, розтане, все буде гуд. Якщо у вас так, як у мене, забули раптом про цукор, нічого страшного, ще не пізно. Дивіться, прям густіше на очах наш крем. Так, десь приблизно на оцій стадії я вимикаю вогонь для того, щоб наш крем охолов, і потім ми додамо в нього вершкове масло і зіб'ємо це все міксером до шовковистої текстури. Після того, як наш крем охолов трохи, ми додаємо в нього наше вершкове масло. Збиваємо міксером до однорідної шовковистої текстури. Можна додати ваніліну трошки. Головне не переборщити. Перед тим, як почати збирати торт і намазувати кремом, я взяла круглу формочку для того, щоб підрівняти краї до того, як я намажу тортик. Ось приблизно по формі майбутнього торта вирізаємо, підрівнюємо краєчки, щоб в нас було якомога менше зайвого. Після того, як ми підрівняли всі корші, маємо змазувати їх крему. Всі наші коржі добре змазуємо кремом. Я ще буду використовувати ось цю крихту. Оскільки в мене серединка форми більш заглиблена, то коли ми зберемо тортик і будемо його приминати, в мене тут потім виявиться така
нерівність. Тому я одразу трошечки додаю крихти в тортику. Це все, коли він пропитається, не буде відчуватися взагалі. І поливаю кремчиком. Далі зроблю трошки більший радіус із крихти. Все піде в тортик, нічого не пропаде. Все використаємо, все буде супер смачно. Викладаємо наступний коржик. В кінці, коли майже зібрали тортик, ми зараз візьмемо скалочку і його притиснемо, щоб він у нас був ще більш щільніший. І прям притискаємо. Бачите, яка історія? Все одразу ущільнилося. Роблю це в кінці, бо бачите, що буде. Цього разу я зробила крем більш рідкий, бо я минулого нещодавно вже пекла Наполеон. І в мене не вистачило крему, тому я вирішила його не робити таким густим, як минулого разу. Спробую трохи більш рідкий. Ну, поки що бачу, що якраз мені його вистачає якраз на всі коржі, плюс фінально обмазати та прикрасити тортик. В мене залишилось ось зовсім трошечки крихти на фінальний шар. В мене залишився ще один рівненький, самий рівний коржик я вибрала для верхівочки. Це я передостанній поклала і все це діло притисла. Додаю ще крему. В мене є дещо цікаве на прикрасу, тому крихти мені буде треба не так багато. Щоб нічого не залишалось і все в нас пішло на тортик, можна ще ось так просипати верхівочку. Беремо наш верхній. Він ось такий симпапулік. Ну коротше, він золотавий. Не знаю, чи так відео показує. Він абсолютно... І ось ми вже, коли притисли весь основну частину нашого тортику, дивіться, верхній коржик майже не ламається. І все-все дуже щільно. Саме тому я притиснула передостанній, для того, щоб верхівка була максимально рівною, її буде легше змазувати кремом і прикрашати. Mm-hmm.